Яскравий макіяж, щирі посмішки та, здавалось би, щасливі люди. Насправді, за ефектними фото приховані апатія, проблеми з їжею та сном, а подекуди й бажання накласти на себе руки. На цій фотографії ви бачите молоду жінку, яка перебуває в стані глибокої депресії і є жертвою емоційного насильства. Вона виглядає цілком звичною і нормальною, навіть життєрадісною. І при цьому в неї в голові такі пейзажі, що Silent Hill нервово курить. Кожного ранку вона почувається, ніби її накручують на виделку. І не покінчила з собою тільки тому, що боїться смерті. Я не буду додавати світлину і розказувати свою історію, бо це занадто особисте, і боюсь, щоб мене знову не засмоктало. Не знаю, як сприйматиметься психотерапевт із цим тегом, але це моє face of depression. 2 роки тому кілька місяців з повним набором симптомів – від порушення сну і коливання ваги до в'їдливих думок про власну нікчемність і нестримного бажання швидко припинити це одним кроком з високого будинку. Дійсно, у депресії немає обличчя – один із самих тяжких періодів життя, які продовжуються більше півроку. Про це було відомо лише близьким друзям. Сон і їжа – відсутні, здоровий глузд – теж. І тільки радість, коли виходиш із цього. Я маю досвід найглибших емоційних проваль, коли неможливо навіть просто дихати. І навіть таких, які самі по собі вже майже смерть. І головне, в чому я не сумніваюсь, людині, яка каже, що їй погано, треба беззастережно вірити – і нічого не відкладати на завтра, коли йдеться про таку людину, бо завтра може бути занадто пізно. Подібні дописи у Фейсбуці сьогодні з'являються дедалі частіше. Ірена – одна з тих, хто долучився до цієї акції. Її історія почалась ще 5 років тому. Було 2 події, які, по суті, були таким переломним моментом у всьому. Різниця між ними була десь місяця 2. Вона зґвалтували. Сьогодні вона навчилась приховувати це за посмішкою, але останні роки її життя – це розлади харчування, комплекси, нав'язливі ідеї, недовіра до людей та постійний самоконтроль. Проте звертатись по допомогу дівчина навіть не думала. В усьому звинувачувала лише себе. Щось я роблю неправильно, я щось недостатньо добре вчуся, я недостатньо добре виглядаю, я неправильно щось говорю. Реально примахувалась до всього, до чого тільки можна було. Ти контролюєш все, що є навколо тебе, щоб не відбулося більше ніяких ситуацій, які би тобі були неприємні. Відповідно, такий от етап в житті переріс в якусь таку деформацію, як проблеми з їжею. Вона схудла на 3 розміри, не вилазила з роботи та не приймала жодних препаратів, бо не вірила, що її проблема варта уваги. Психолог пояснює, такий стан є звичним під час депресії. Проте люди нерідко плутають серйозну хворобу з поганим настроєм. При поганому настрої, який би він поганий не був, якщо ви знаєте, що вам потрібно йти на роботу, людина одягається, виходить, працює, щось створює в своєму житті. При депресії це є затяжний процес. І людина нічого не може з цим зробити. Лікар наголошує, депресія – серйозне захворювання. Вона не залежить від сезону та не проходить безслідно. Тому якщо ви відчуваєте схожі симптоми, неодмінно зверніться до фахівців. Як це зробила й наша героїня. Я от тільки записалася, на наступний тиждень маю піти нарешті. Я думаю, що просто чим швидше люди зрозуміють, що їм дійсно, що їм потрібна допомога, що їм потрібно кудись звернутися. Одному витягувати це можна це дуже довго витягувати, але для всього є свій ліміт. Сонячні промені, смаколики, улюблена музика чи фільм точно врятують вас від поганого настрою. Проте від депресії здатен вилікувати лише лікар. Оксана Ротко, Іван Мазуренко, Віталій Кулеха. Правда наживо. Телеканал НТА.